Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Литовище зачинено. В аеропорту Жуляни вночі літак із пасажирами викатився за злітну смугу, що стало причиною. Лисий ліс. На Поліссі тоннами вирубують дерева і вивозять за кордон. Чому закон не панацея, та що може зупинити зловмисників? Чим швидше до фіналу, львові водії змагалися за першість в автослаломі. Хто здобув перемогу? Двоє дітей загинули на Рівненщині. В селищі Смига 11-річна дівчинка та 13-річний хлопчик пішли до дідуся, який мешкає в будинку навпроти. Однак чоловіка не було вдома. Що робили діти, невідомо. Однак поліція попередньо встановила, що в підсобному приміщенні стався вибух. Діти загинули. Відомо, що чоловік полюбляв збирати металобрухт. Також він притягувався до кримінальної відповідальності за незаконне поводження зі зброєю, вибуховими речовинами та боєприпасами. Напад на телеканал 112 «Україна» вночі невідомі обстріляли приміщення з гранатомету. Інцидент кваліфікують як теракт. Це викликало неабиякий резонанс і серед працівників медіа, і серед політиків. Ми зібрали усі думки, матеріал уже готується до ефіру. З'явилися результати останніх соцдосліджень. Отже, якби вибори у Верховну Раду відбулися найближчої неділі, до парламенту пройшли б 4 партії, які зараз долають 5-відсотковий бар'єр. Про це свідчить соцдослідження, проведене Фондом інноваційних проєктів. Отже, згідно з опитуваннями соціологів, найбільшу підтримку має партія «Слуга народу». За цю політсилу готові віддати свої голоси понад 41% виборців. Більше як 15% має партія «Опозиційна платформа за життя». Майже вдвічі менше у «Європейської солідарності». Її показник – 7,9%. Понад 7% у всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Аеропорт Жуляни відновив роботу. Напередодні пізно ввечері Боїнг авіакомпанії «Белавія», який виконував рейс «Мінськ-Київ», під час посадки викотився за межі злітно-посадкової смуги. На борту лайнера перебували 139 пасажирів. У результаті надзвичайної пригоди ніхто не постраждав. Пілот встиг загальмувати, аби не в'їхати в огорожу. За інформацією представників аеропорту, сам літак отримав незначні пошкодження. Дірявий дах, залита стеля, грибок на стінах. У таких умовах у селі Ісаєва на Одещині працює аграрний ліцей. Будівлі вже понад 100 років, однак грошей на капремонт пам'ятки архітектури досі не знайшлося. Ні в обласному, ні в державному бюджетах. Подробиці далі. Це в нас кабінет української мови та літератури, але тут колись були в пана спальня дитяча. Директор аграрного ліцею Сергій Саєнко проводить екскурсію. Вікна, плитка на підлозі, ліпнина на стінах, каналізація – усе це дісталося навчальному закладу у спадок від колишніх власників палацу родини Курісів. Сімейство мігрувало після революції на початку 20-го століття. Відтоді в їхньому маєтку розміщуються навчальні заклади. Знаходилася трудова школа з 24-го по 29-й рік і навіть філія Одеського інституту народної освіти. Пізніше аграрний технікум, ветеринарний технікум і зараз професійний аграрний ліцей. Востаннє капремонт будівлі робили понад 30 років тому. В найгіршому стані дах. Він давно протікає. На ремонт покрівлі треба більш як 1 мільйон гривень. У ліцею таких грошей немає, а допомогти поки що ніхто не зголосився. Така байдужість до цієї пам'ятки вже, я так спостерігаю, вона більше 10 років. Тобто держава не вважає, що це якась історична пам'ятка, тому я думаю, що тільки за рахунок місцевої влади та ентузіастів і спонсорів можна підтримувати цей об'єкт. Ну, звичайно, ми будемо включати цей ліцей в план. Да, у нас є такий план субвенції соціально-економічного розвитку і за допомогою цих субвенцій будемо допомагати. Площа даху складає десь 1950 квадратних метрів, це дуже велика площа. Основна особливість і важкість цієї справи – те, що дуже високі, саме споруда дуже висока і різнопланова криша. Як ви бачите, що різні конфігурації має криша. Тут треба дійсно фахівці, які зможуть і безпечно, і якісно зробити цю роботу. Директор побоюється, що дах обвалиться і дощі остаточно зіпсують будівлю ліцею. Одещина ж може втратити пам'ятку архітектури минулого століття. Колишній палац мало не єдине, що приваблює в ці краї туристів. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.
І до ситуації навколо нападу на телеканал 112 «Україна». Нагадаю, вночі невідомі обстріляли приміщення з гранатометом. Ось і подробиці далі. Все сталося сьогодні о 3-й ночі. До поліції зателефонували мешканці Шевченківського району, які почули вибух. Коли ж на місце події прибули патрульні, виявили пошкоджений фасад будівлі телеканалу. Пострілом стіну будівлі пробило наскрізь. Проте ніхто з працівників 112-го та перехожих не постраждав. Правоохоронці відправили на експертизу відстріляний тубус від гранатомета, який знайшли неподалік. Відкрили кримінальне провадження за статтею теракт. Вдень працівники телеканалу звернулися за допомогою до ДПМ. Місій і міжнародних організацій. Зокрема, гендиректор каналу Єгор Бенкендорф теж виступив зі зверненням. За його словами, на щастя, ніхто зі співробітників не постраждав. Втім, він закликав Офіс президента та уряд не залишити цей інцидент без уваги. Адже в Україні недопустимо використовувати силу відносно ЗМІ. Зі зверненням на сайті 112-го виступив і власник каналу Тарас Козак. Він назвав інцидент черговою загрозою незалежним медіа, а також закликав силовиків негайно відреагувати на ситуацію. З обуренням виступила також Міжнародна редакційна рада каналу. Її члени підготували лист, в якому закликали втрутитися у ситуацію міжнародну спільноту, українських силовиків та президента. Вони наголосили на тому, що в Україні регулярно порушують права ЗМІ. Тож готують лист до правозахисних міжнародних організацій. Нагадаємо, у вересні 16-го стався напад і на службу інформації телеканалу «Інтер». Зокрема, наш офіс підпалили. Силами журналістів та нардепів було проведено власне розслідування. І врешті справу правоохоронці кваліфікували як теракт. Втім, слідство досі не завершено і винні не покарані. Напади на українські медіа псують репутацію України на міжнародній арені. Так вважає співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Щодо пошуку винних політик висловився однозначно. В ефективність розслідувань правоохоронців не вірить, каже, захистити свободу слова зможе лише новий склад парламенту. Вони бояться, що вийдуть на своїх же представників, які організовували всі ці террористические акты. Я не верю в справедливость правосудия сегодня, потому что сегодняшняя власть демонстрирует абсолютную бесхребетность в борьбе с националистами и одновременно жестко преследует политических оппозиционеров. Запугать журналистов телеканала, не говорить правду и разбежаться. На самом деле предыдущая власть раскочегарила националистов. Сегодняшняя власть пока не может с ними справиться. И это вот антинародный, гнусный террористический акт, который видит весь мир, видит отношение к свободной прессе. И это очень прискорбно, что так произошло. Мы категорически осуждаем подобное проявление и считаем, что правительство, власть, государство должно немедленно принять меры для того, чтобы расследовать этот инцидент і наказати винних. Слава Богу, що не пострадали люди. Незважаючи на обурення журналістів і політиків, реакції влади ані президента, ані прем'єра щодо інциденту, щодо обстрілу телеканалу 112 «Україна» немає. Нагадаю, це вже другий напад на ЗМІ, котрий правоохоронці кваліфікували як теракт. Близько 3 тисяч людей в Ірпені під Києвом постраждали від махінацій тамтешнього забудовника. Ошукані інвестору вийшли перекривати трасу. Чим усе закінчилося? Дивіться далі. Вот мой дом, пожалуйста. Заходите на огонек. Та замість оселі тут лише фундамент. 3 роки тому Олег Нікіфоров придбав однокімнатну квартиру ось тут, під Києвом, у середмісті Ірпеня. 37 квадратних метрів, 250 000 гривень. Гроші віддав, а житла так і не отримав. Вот в этом доме должна быть моя квартира. Он должен был быть сдан в 17 году, 4 квартал. Ще у 2016-му люди вклали власні гроші у будівництво. Забудовник обіцяв ключі від готових осель і святковий шашлик у дворі за 1,5 року. А натомість тут стоять недобудовані коробки і котловани з фундаментом, які вже давно поросли бур'яном. Ну, 1000 квартир. Здесь 300 с лихвой, там 300 с лихвой. Здесь вот шер вот тоже. Этот вообще в 16-м году люди должны были уже здесь шашлыки вот жарить. 7 багатоповерхівок, понад 1000 квартир. Мікрорайон під назвою «Благодатний» став пекельним колом для 3 тисяч осіб, яких ошукав забудовник. Є місцеві органи влади, котрі взагалі нічого не роблять для того, щоб вирішити нашу проблему реально.
Вони її тільки заговорюють, водять нас кругами. Сусіди, по нещастю, зібралися на черговий пікет. Люди певні, за махінаціями із забудовою стоять колишні представники місцевої влади. Називають прізвище колишнього секретаря Ірпінської міської ради, який нині мешкає в Іспанії. Нас кормлять незрозуміло якими обіцянками, цяцянками. Ми створюємо громадську організацію. Ви створюйте, все підписали, все будемо робити. Карплюк, він же забудовник міста Ірпіня. Він не може нам допомогти добудувати будинки. І він піариться, йде в Верховну Раду. До якої Верховної Ради він йде? На наших сльозах, на наших грошах? Послухайте, ви мене послухайте, мені нема де жити. Ошукані інвестори вже зібралися перекривати трасу, та на перемовини з ними прибув новопризначений голова Київської облдержадміністрації. Запевняє, позитивні зрушення будуть, щоправда, не одразу. Ну, ви зрозумієте, да, зараз наскільки сказати там, чи вам пообіцяти щось, да? Я не хочу, ми не такі люди. Да? Тобто, значно, я вважаю, що якщо люди заплатили, вони мають отримати житло. І найголовніше – оголосити заочну підозру, і щоб чоловік цей не почував себе, да, у комфорті десь в Іспанії, оголосити його міжнародний розшук. Зрештою, перекривати дорогу пікетувальники не стали, посадовцям повірили. Та люди обіцяють – оселяться в кабінетах чиновників, якщо ті зволікатимуть або ж надалі розводитимуть балачки. Ігор Левинок, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Знизити високі тарифи на житлово-комунальні послуги. Саме з такими вимогами сьогодні на акцію протесту вийшли обурені люди в селі Димирі на Київщині. За їхніми словами, нині вони не просто не спроможні оплачувати комуналку, а навіть погасити вже існуючі борги. Тож переконані, уже з початком нового опалювального сезону змушені будуть замерзати в холодних будинках. Про свої проблеми вони розказали народному депутату, обраному за їхнім округом. Найбільша проблема, в принципі, всієї, напевно, Київщини і України – це тарифна політика. Сьогодні люди просто не витягують ці кабальні умови, які сьогодні є. І тепла вода, вода, подача, газ, світло. Ну, є люди, які з субсидій, в них проблема в оформленні самих субсидій. Більшість людей, яка не підпадає під субсидії, вони все рівно не витягують, тому що є ще побутові якісь проблеми. От. І, в принципі, тариф сьогодні проблема номер один. Малий, середній та великий бізнес просять відновити торговельні відносини з Росією. Цього потребують і державні підприємства. Це головні тези, які почув співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко напередодні на Харківщині. Підприємці Харкова зазнають шалених збитків відтоді, як розпочався конфлікт на сході України. Як оживити харківський ринок Барабашово і спростити митні процедури? Про це бізнесмени запитували співголову партії «Опозиційна платформа за життя» Юрія Бойка в Харкові. Таможні і границі, навіть незначительне улучшення в цьому питанні дозволить людям спокійно добиратися на ринок. І щоб улучшити покупательську способність людей, аж від торговлі. Люди будуть дивитися на все по-другому. Відновлення торговельних відносин з Росією – один із пріоритетів опозиційної платформи «За життя». Без повернення двосторонньої торгівлі приречені на закриття багато великих підприємств, вважають в «Укрспецвагоні». Левову частку своєї продукції завод постачав до Російської Федерації. Зараз він на межі банкрутства. Держава майже не фінансує, замовлень не дає. Тут має бути обезпечено державне фінансування або кредитування железної дороги. Тому що з учетом того дефіциту вагонів, який зараз є по країні, не використовувати мощність цього підприємства – це просто преступлення. Надавати гроші в виде кредита или государственной программы железной дороги, которая будет размещать здесь заказы, а коллектив предприятия, он знает, что делать, знает, как производить вагоны, он будет их производить, и уберется дефицит вагонов в стране, и коллектив этот будет загружен работой. Тут якраз все зрозуміло, і що робити ми знаємо, і ми колективу це об'яснили, що ми це реалізуємо. Зустрівся Бойко із сільгоспвиробниками. Вони скаржаться, що вже 3 роки потерпають від рейдерських захоплень землі. У 2017 році підприємства, всі наші, які входять в орбіту, пострадали від переоформлення корпоративних прав, незаконне переоформлення корпоративних прав. И на сегодняшний день одно из наших предприятий, которое находится в Первомайском районе, тоже уже дважды подвергается рейдерскому захвату, то есть это незаконное переоформление права аренды. На Харківщині рейдери забирають в аграріїв і зерно, і землю. Збитки вже перевищують 3 мільйони гривень. Аграрії звернулися по допомогу до лідера опозиційної платформи «За життя».
когда под крышей Минюста с участием силовиков переоформлялись в реестр собственники. И человек утром просыпался, а он уже не хозяин земли, не хозяин урожая. Конечно, все они будут привлечены к криминальной ответственности. Мы всех этих фигурантов знаем, они будут отвечать, и это будет прекращено сразу, потому что никакой інвестор не прийде, коли він не уверен в завтрашньому дні. Опозиційна платформа «За життя» готова відстоювати продовження мораторію на продаж земель та повернення пільгового відшкодування ПДВ. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». Повноваження є, грошей немає. Як же житомирські підприємці допомагають владі вирішувати проблеми через недосконалість законодавства? Дивіться в сюжеті. Занедбані палати лікарень, відсутність дитячих майданчиків, старі меблі в школах. Підприємці в Коростені вирішили покласти цьому край. Вони об'єдналися з місцевою владою, допомагають вирішувати нагальні проблеми міста. Кажуть, особливо страждають медицина і освіта. Не можемо чекати, поки там вверху дойде, що по медицині у нас велика проблема, тому ми на місці вирішимо. Закріпляємо підприємців і підприємства за відділеннями, за роботу виконати, які ремонти в палатах провести, яке обладнання закупити. Ми тоді відремонтували 65 палат, приймальне відділення, ми благоустрій на території лікарні зробили. Але вже пройшло 6 років і знову треба до цього звертатися. А ще на Житомирщині потерпають великі підприємства, які мали регіональну спеціалізацію. Завод «Янтар» свого часу виготовляв смоли для всього Радянського Союзу. Зараз перейшов на фарбу і лаки. З 300 співробітників залишили 100. Це було лісохімічне виробництво. Таке виробництво, воно єдине в Україні. Єдине. От воно практично, його зараз реанімувати можна, але дуже з великими затратами. У нас предприятия лесной, лесоперерабатывающей промышленности, они как бы должны быть основой. Последние годы у нас вообще было отсутствие государственной политики в плане развития. Яке будущее отраслі? Підприємства опинилися на межі виживання ще й через закритість ринків СНД та неможливість постачати продукцію в Європу. Переконаний нардеп Юрій Павленко. Каже, компанії працюють у півсили, тож найголовніше – поліпшити умови роботи для підприємців. Ми ініціюємо податкові канікули для малого і середнього бізнесу з тим, аби кожен житель громади міг створювати, відкривати нові підприємства. Необхідно прагматично підійти до підтримки підприємництва загалом, відкрити і знаходити нові ринки для української продукції. А ще нардеп наголосив на необхідності справжньої децентралізації, яка надасть ресурс для виконання зобов'язань. Адже на місцях не ідеальна інфраструктура, а дірки латати доводиться за попередні кілька десятиліть. Сьогодні держава не виконує своїх обов'язків. Сама Коростенська ініціатива Ради керівників, вона дала змогу місту вижити, пережити найгірші часи, коли держава фактично усувалася від вирішення дуже багатьох проблем. Зараз у Коростені спільними зусиллями ремонтують спортивні об'єкти та дитячі майданчики. Вже незабаром у місті з'явиться сучасний стадіон. Олена Синіцина, Андрій Костюк, подробиці, телеканал «Інтер». 100 бійців після тяжких поранень поставили на ноги у прямому сенсі слова в Харківському науково-дослідному інституті протезування. Раніше поранені їхали на реабілітацію за кордон. Українські науковці мали розробки та не могли їх втілити через брак обладнання. Однак за останні роки ситуація змінилася. Тепер отримати складне лікування і подальший нагляд у більшості випадків можна вдома. Я був тут 2 роки назад. Ми визначили, які є проблеми, яке потрібне обладнання. І, в принципі, сьогодні можливо констатувати факт, що в минулому році ми виділили 60 мільйонів, придбали обладнання, в цьому році ще 70. І таким чином це один із навіть найкращий науковий центр номер 1, який володіє всіма сучасними технологіями для забезпечення відповідними засобами протезування наших воїнів, які постраждали внаслідок війни. У місті на Дніпрі назріває екологічна катастрофа. У річку масово потрапляються нечистоти, люди викидають будівельне сміття. В окремих місцях утворилися навіть сміттєві острови. Через забрудненість може стати солоною вода у Дніпрі. Вміст солі в річці Самара, яка в нього впадає, вже перевищує 4 проміли. Тоді як в Азовському морі цей показник становить 12. За словами заступника голови облради Мгера Кумчана, вже розроблено проєкт з розчищення річки Самара від черету, що сприятиме посиленню течії. Однак вкрай необхідно розчистити Дніпро.
Це ті бутилки, пачки з-під сигарет. А може весло? Ну от, можна зайти. Да. Это все мусор на мыло? Да, это, видите, вот строительный мусор. Да. Мытый. Какое качество в реке может быть, если поступают просто отборные нечистоты? Необходимо предусмотреть очень жесткие санкции за нарушение этих правил и в законодательстве Украины в том числе. Поэтому если мы, как политическая сила, да, Батьковщина, пройдет на этих выборах, и люди нас поддержат и проголосуют, мы обязательно ужесточим законодательство касаемо, значит, сбросов, значит, продуктов жизнедеятельности в реку. Мы обязательно ужесточим ответственность органов местного самоуправления, которые не производят очистку своих ливневых стоков. У Львові пройшли змагання для любителів швидкості. Водії з різних куточків України взяли участь у автослаломі. За першість змагалися як на спеціально переобладнаних машинах, так і на звичайних автівках. Які корективи у змагання внесла погода та чи подолали учасники дистанції? Дивіться далі. Одним із перших у змаганнях стартує водій із Хмельницького. Головне завдання – не збити фішки та чим швидше дістатися фінішу. Хоч цьогоріч траса найлегша за всі 11 років змагань, водіям долати її непросто. Якщо дивитись по фігурі, не складно, абсолютно не складно. Тобто, люба людина може і прийняти участь, але слизько, дуже слизько. Тобто, перший раз вже за 5 років, перший раз на такому покритті катаюся. Трішки машина не для того, якби назначена, це... Взагалі, звичайний автомобіль, в магазин їздити, в село їздити. Спеціально під змагання свою машину переобладнав дворазовий чемпіон України львів'янин Іван Ракус. Тепер каже, брати участь може і в чемпіонаті світу. Дистанцію без порушень долає одним із перших. Одна хвилина і 10 секунд. Нам довелося поставити двигун два рази сильніший. Тобто зараз у нас є десь порядка 220 кінських сил і 200 ньютонометр. Цей автомобіль дозволяє конкурувати навіть з повнопровідними автомобілями. Цьогоріч автослалом проходить уже вчетверте. У Львові ювілейний 70-й етап. Раллі можна просто сісти і проїхати. Медленно, але проїхати. Автослалом, навіть якщо ти раліст, але ти не вмієш рулити задні осі, ти не проїдеш взагалі, навіть медленно. Тобто тут потрібні навики, потрібні тренування. Це вже спорт, переходящий в іскусство. Зазвичай довжина траса автослаломі від 200 до 500 метрів. За перший змагаються водії двох класів авто – передньопривідних та задньопривідних. Переможці змагань отримують кубки та грамоти. Наступний етап автослалому організатори планують провести за місяць у Коломиї на Івано-Франківщині. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці телеканал «Інтер», Львів. Кенгуру-альбінос народився на Харківщині у Фельдмен-екопарку. У природі вони з'являються дуже рідко, один на 100 тисяч малят. Що цікаво, в малюка абсолютно біла тільки мама, батько – звичайний рудосірий самець на прізвисько Джордж. Маленьке кенгурятко визирнуло із сумки мами Ненсі цього тижня і вже стало зіркою. Усе через незвичний, як для кенгуру, білий колір шерстки. Ненсі кенгуру породи валабі Бенета, до того ж абсолютно біла, тобто альбінос. Її привезли до Харкова з приватного зоопарку. Зоологи кажуть, кенгуру-альбіноси родом із Тасманії народжуються дуже рідко і в дикій природі не виживають. В природе у них есть природный хищник, это дикая собака динго, которая на самом деле за целый день проходит большие километражи. И опять же, животное, которое не может скрыться в листве или в кустарнике, это первый кандидат на отлов. Наша ж Ненсі, хоч і була спершу у своїй зграї білою вороною, яку всі відганяли, все ж таки змогла призвичаїтися. І от співробітники екопарку побачили із сумки визирного дитинча. Це означає, що малому вже з півроку. Народжуються кенгурята дуже крихітними і ростуть у мами в сумці. Чуть більше місяця длиться беременність. Через цей період випливає маленький черв'ячок і заповзає мамі в сумочку. І вона операційно видає определенне кількість молока цьому ребенку. Мама Ненсі наразі на спеціальному раціоні – паростки білої акації, коренеплоди, яблука та банани. Інші кенгуру до маляти ставляться поважно. Батько Джордж, хоча й не допомагає Ненсі, та малого не чіпає. У соціально-гуманітарному мультикомплексі «Фельдман Екопарк» кажуть, крім білого кенгуру, тут живе ще багато рідкісних тварин. Загалом понад 2 тисячі особин, 300 видів.
Це одна з найбільших у нашій країні зооколекцій. Вона покликана зберегти рідкісних представників фауни всього світу та сприяти екопросвітницькій роботі з молоддю. За словами засновника мультикомплексу, народного депутата Олександра Фельдмана, це була його дитяча мрія – створити місце для вільного та безкоштовного спілкування людей із тваринами. У нас дуже багато рідких тварин. Ми працюємо практично з усім світом. Ми входимо во всі асоціації, можливі і невозможні, со всеми организациями, которые не просто содержат животных, а которые сохраняют, разводят, возвращают в естественную среду обитания. Ну, естественно, попадают к нам животные с какими-то мутационными нарушениями, как и кенгуру. У нас была жила очень долго черепаха с двумя головами. Сегодня живет уникальный дикообраз, любимец всей нашей, всех наших детей с большим таким носом, как у клоуна. За три місяці, кажуть зоологи, маленьке кенгурятко вистрибне із сумки і стане самостійним. Тоді ж можна буде з'ясувати його стать. Маля сфотографують та покажуть усім відвідувачам екопарку. І вже вони дадуть ім'я тваринці. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харків. В Одесі моляться за мир в Україні. Там відзначили День пам'яті святих Петра і Павла, а також Каспарівської ікони Божої Матері. Саме її вважають однією з найбільших святинь півдня України. На честь свята віряни пройшли хресною ходою вулицями міста. Маріта, лишена Божої Матері, утверджує нас в тому, що все прийде. Прийдуть і ці складні времена, потрібна сила, потрібне мужество. Нужно твердое стояние в вере для того, чтобы быть со Христом во Христе, и чтобы у каждого в жизни у нас было все христоцентрично. Украинская православная церковь проводила такие крестные хода все эти 5 лет. Все очень тяжелые 5 лет для Украины. И я думаю, что то, что во многом мы сохранили мир и то, что мы на сегодняшний день имеем шансы победить войну на Донбассе, во многом это благодаря молитвам Украинской Православной Церкви. Это, наверное, повод напомнить, что мы все едины, что мы все православные, и вот эта вот война, во время которой гибнут православные по обе стороны, это ни к чему хорошему не приводит, нужно это заканчивать, это большой грех. Нужно мириться, садиться за стол переговоров и начинать жить дружно, мирно и продуктивно. Это действительно прекрасно, когда столько верующих собираются в едином порыве из всей Одесской области и чувствуют единение. Спасибо владыке Агафангелу. Более 4000 принимало участие и в крестном ходе, и в молитве. Действительно, молитва приобретает другую значимость, другую силу. День Петра і Павла відсвяткували в Києво-Печерській лаврі. Які урочистості відбулися в столиці та хто був серед іменинників і гостей, знає Юлія Жешко. День святих Петра і Павла відзначають по всьому світі, але в Києво-Печерській лаврі цьому святу надають особливого значення, адже сьогодні іменини намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла. Тож день на Печерських пагорбах розпочався з урочистостей. На святкову службу прийшли сотні людей. Провів її митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Він привітав вірян і українців, у яких сьогодні іменини. Не оминув увагою і намісника. Нехай Бог молитву святого апостола Петра і Павла береже всіх вас. Звичайно, що нашого намісника, я бажаю, щоб Господь молитву святих апостолів Петра і Павла благословляв його труди. За легендою, апостол Петро був рибалкою і одним із учнів Христа. Своє життя він присвятив вірі. Натомість апостол Павло спочатку був гонителем християн. Пізніше обидва були страчені за те, що проповідували християнство. Сам намісник лаври митрополит Павло зізнається, пишається тим, що пов'язаний з цими святими. Для мене це свято дійсно є подвійним, тому що в таїнстві хрещення мої батьки дали мені ім'я в честь святого апостола Петра. Апостол Петро був ревностний, і він для мене є прикладом. В таїнстві постригу монашества покійний вже нині архієпіскоп Варлам, він дарував мені ім'я в честь святого апостола Павла і сказав: «Батюшка, вам не прийдеться міняти ікону праздника». І я дуже йому вдячний за те, що він дав мені це святе ім'я. Буду старатись. Прошу у Бога мудрості.
Митрополит нагадав, святі Петро і Павло навчали любові до ближнього. Тому священник порадив вірянам у цей день не сваритись. Саме таким, хто вміє примирити, віряни лаври вважають намісника. Радость, що у нас є такий намісник Ківчерської лаври. Дай йому Бог здоров'я, і він саме найкраще. Окрім українців, долучились до привітань представники всіх помісних православних церков. Кажуть, про роботу та харизму намісника лаври вже ходять легенди. Великий православний чоловік, який знаходиться тут і крепко держить віру православних українців і особливо монахів лаври. Ми поважаємо працю намісника Києво-Печерської лаври, вітаємо його зі святом. Нехай він збереже наснагу і любов до життя. Представники майже всіх помісних православних церков світу привітали іменинника. Також іноземні делегати зазначили, Українська православна церква береже єдність завдяки мудрості предстоятеля і намісника. Я сьогодні сердечно вітаю всіх з великим і радісним святом. Самим головним прикладом для нас вони являють глибоку віру, відданість Христу, своїй справі і любов до ближнього. День Петра і Павла в народі вважають умовним прощанням з весною і повноцінним приходом літа. Юлія Жешко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.